Це той випадок, коли застав дурака Богу молиться, він лоба розіб'є. Декомунізація – це коли йдеться про НКВС, коли йдеться про КПРС, коли йдеться про інші якісь речі. А те, що об'єднує всіх людей, незалежно від того, в якій країні ти живеш, це День космонавтики. Я абсолютно підтримую Леоніда Каденюка про те, що ну, ми не можемо встановлювати окремі всі свої свята, коли весь світ святкує перший політ людини. Не радянського офіцера, підполковника, майора Гагаріна, а перший політ людини в космос. Наприклад, півсвіту відзначає свято 8 березня, свято жінок, свято весни, свято любові і кохання. А у нас під приводом декомунізації його хочуть скасувати. Я вважаю, що скасувати свято 8 березня хочуть тільки жлоби і імпотенти, які не люблять жінок і які не хочуть подарувати жінці свято. Свято 8 березня повинно бути щодня, і в тому числі і на державному рівні відзначатися. Те саме свято 1 травня. У нас перетворили Україну за 25 років на бананову республіку, що сьогодні днем з вогнем не знайдеш тракториста, механізатора, будівельника. Із закордонів виписують губернаторів і міністрів. Завтра будемо механізаторів виписувати з Китаю, щоб нам поля посіяли. Тому що люди про людину праці забули. Усі хочуть бути економістами, юристами, президентами і міністрами. Замість того, щоб пам'ятати, що людина праці – це головне. І на горбу людини праці, на горбу того нещасного колгоспника, сталевара, металурга, енергетика, будівельника тримається вся країна. Як можна в людей праці забирати свято праці? Тому я категорично проти цього. І те саме 9 травня – це день перемоги сльозами на очах. 10 мільйонів українців віддали своє життя для того, щоб перемогти Гітлера і коричневу чуму. Сьогодні тих наших ветеранів залишилось одиниці. Це проспект Побєди не нравиться вже, Уявіть собі, як людям, які захищали нашу рідну землю, які поранені, в яких осколки сидять у тілі по сьогоднішній день, десятки років нею ті рани, сьогодні їм кажуть, що ви ніхто, звати вас ніяк, і ви взагалі то, що подолали Гітлера, може б і не треба було долати, хай би був би Гітлер. Я вважаю, що це категорично неправильно. Треба поважати живих ветеранів, треба віддати шану і пом'янути полеглих українців, які віддали своє життя за звільнення нашої рідної країни. На моїй рідній Чернігівщині десятки сел фашисти спалили із живими селянами, дітьми, жінками, чоловіками за те, що вони допомагали партизанам. І просто історію треба добре знати. І цінувати, і пам'ятати ті жертви, які віддали українці. Тому я проти... При Сталіну колись писали перегиби, або як там була його відома стаття, головокруження від успіху. От не можна здійснювати перегиби в питанні декомунізації.